сайті шиншилка для нашої кіці придбала ось такі каплі заспокійливі код Баюн. В даній упаковці 3 флакони по 10 мл. Ми їх використовуємо тоді, коли нашу кіцю тягне до кота. Вони заспокоюють, вони нам допомагають, дані капельки. Крім 3 флаконів в наборі ще є ось така піпетка і ось така відкривачка. Я ж використовую, набираю шприцем і поміщаю мисочку. Наша кіця п'є сама з мисочки.